для багатьох сімей невідома. Насамперед, це стосується 30-х, які зробили, роблять все для наведення конституційного порядку в Україні. Вони мають бути почуті, має бути прийняте рішення. Я прошу вашої підтримки. Це крик тисяч жінок. За 273 голоси. Шановні колеги, що стосується сьогодні, всі питання, я нагадаю, мають принципову вагу. Шановні народні депутати, зараз ми переходимо... І шанси на проходження в залі. По-друге, знову ми до нього фактично не дійдемо. І тому наша вимога, як і вимога громадських... Ну, давай. Вдосконалення окремих положень виборчого законодавства.